Запоріжці. У воєнний час усі структури Запорізької міської ради об'єдналися для того, щоб наше місто могло не лише стабільно функціонувати, а ще й надавати допомогу вимушеним переселенцям. Тому, починаючи з 24 лютого, низка наших департаментів та служб переформатували свою роботу. От, зокрема, Департамент культури та туризму. Зараз більше ніж 2500 співробітників цього департаменту працюють за новими для себе напрямками. Вони щоденно моніторять потреби закладів харчування, які готують їжу для Збройних сил України, бійців територіальної оборони та для переселенців. Вони постійно листуються з благодійними фондами та громадськими організаціями і ведуть письмові перемовини про надання Запорізькій громаді гуманітарної допомоги. Вони будують і логістичні коридори для переміщення гуманітарної допомоги між складами, гуманітарними штабами і волонтерськими центрами. Вони також займаються організацією роботи територіальних інформаційних центрів та наповнюють їх усім необхідним. Також співробітники підприємств департаменту працюють у туристичному інформаційному центрі, на базі якого зараз створено гуманітарний штаб. Там вони фіксують та збирають пакунки з гуманітарної допомоги. Окрім того, у ТІЦі консультують усіх, хто звертається за інформаційним роз'ясненням. А це і вимушені переселенці, це мешканці Запоріжжя та інших міст України. Змінив свій формат і роботи, і оновлені бібліотеки Запоріжжя, підпорядковані теж Департаменту культури та туризму. На їх базі організують психологічні тренінги для вимушених переселенців. А деякі бібліотеки працюють як гуманітарні штаби. І сама мова йде про читальні, які розташовані за адресами вулиця Чарівна, 143, вулиця Василя Сергієнка, 11 та вулиця Ладоська, 26. До речі, усі бомбосховища та укриття розташовані в приміщеннях підприємств культури та туризму перевірені і працюють у штатному режимі. Я хочу подякувати усім співробітникам підприємства департаменту, які понаднормово, не покладаючи рук, працюють та допомагають тим, хто зараз опинився у складному становищі. Разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні!